Перш ніж перейти до порядку денного, депутати районної ради торкнулися питання вивозу сміття із населених пунктів Виноградівщини. Директор товариства з обмеженою відповідальністю АВ Виноградова Адальберт Жидик запропонував внести зміни до рішення сесії за 15 лютого з метою урівняння тарифів на послуги із вивезення твердих побутових відходів для бюджетних установ по місту та району. Вартість за 100 пропонується 125,80, раніше було 127,85. Наступним питанням від районних депутатів було, куди ж саме вивозять сміття із Виноградівського району. Нагадаю, менше місяця тому голова РДА Михайло Русанюк коментував нашому каналу стосовно цієї проблеми. І ще, якщо можете назвати міста, які будуть приймати тепер сміття з району? Ми знаємо їх, але називати свідомо не будемо, поки не пропрацюється, не заключиться договори. Свідомо, щоб не визивати якийсь політичний, тому що в будь-якій проблемі, в тому числі сміття, є політичний присмак проблеми. Якщо зараз назвемо, то відповідно мерів поставимо в незручну ситуацію. Сьогодні ж відповідь є конкретна. Сміття із Виноградівського району вивозять на Мукачівський полігон. Крім того, районні депутати вкотре намагалися внести до порядку денного і питання стосовно вибору директорів шкіл у районі. Однак ця пропозиція не набрала більшості голосів і не пройшла до обговорення. Згодом обранці все ж перейшли до порядку денного і, особливо не затримуючись, на кожному питанні проголосували і за виконання районного бюджету за 2016 рік, і за питання про вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна», а також затвердили та внесли зміни до районних програм.